Демонтували бруківку та почали проводити комунікації. В Мукачеві нарешті розпочали ремонт привокзальної площі. Роботи цього об'єкта ніяк не могли початися близько 6 місяців. Але нарешті мукачівці та гості міста побачили омріяну техніку на площі і стартували роботи. Бачите, що роботи вже ведуться, то слава Богу, що вже щось буде тут, порядок якийсь. Злицяли міста, ні? Давно його було вже привести в порядок. Реконструкцію розпочали з підводом всіх необхідних комунікацій. Тут працюють над встановленням водовідведення та ілюмінації. Будь ласка, а які види робити ви виконуєте на площі при вокзалі? Водопровод. Чекають на реконструкцію як місцеві жителі, так і туристи. Адже всі як один кажуть, що вокзал – це обличчя міста. Треба, щоб зробили дуже красиво. Красиво ще має бути, правда? Да. Правильно, треба раз комунікації зробити, не щоб потім рити ще раз так. Зробити повністю, і щоб був, як кажуть, щоб більше сюди не вертатися до цих робіт. Загалом тут планують демонтувати стару кам'яну бруківку та замінити її на проїжджій частині на асфальтове покриття та облаштувати велосипедну доріжку та велостоянку. Проте, коли задумане вдасться реалізувати, достовірно невідомо.